Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі про таке. Голосування за громадські проекти в рамках бюджету участі розпочнеться з 8 листопада. Срібний призер Ігор Нескорених у Сіднеї Віктор Шинкарук повернувся додому. Виставку київського художника Олександра Дубовика представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. З 8 листопада розпочнеться голосування за проекти від громадськості в рамках бюджету участі. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, на комісії у Хмельницькій міській раді із 102 поданих проєктів відібрали 28. Що планують реалізувати у місті та на що витратили кошти переможці минулого року? Далі у сюжеті Вікторії Зелінської. Програма «Бюджет участі» передбачає залучення громадськості до часткового розподілу бюджетних коштів міста, направити їх в ті сфери життєдіяльності, де громада бачить найбільш проблемні питання або можливості розвитку, каже начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. В цьому році виділили 2 мільйони гривень з міського бюджету для того, щоб дійсно впровадити такі проекти у життя. Освіта школярів, лікарні – один із проєктів, за який можна буде голосувати цьогоріч. Його авторка Наталія Гринишина розповідає, що разом із колегами хочуть зробити невеличкий клас в приміщенні Хмельницької міської дитячої лікарні для дітей шкільного віку, які перебувають на стаціонарному лікуванні понад місяць. На даний проект ми передбачили 150 тисяч. Це організація безпосередньо кімнати, закупівля необхідних матеріалів для проведення цих заходів. І для дозвільєвої сторони також закупівля матеріалів і, відповідно, ще створення мережі інтернету, підведення мережі, закупівля ліцензійних програм до комп'ютера. Автор проєкту «Майданчик для боча» Роман Гурницький каже, що їхній з колегами задум спрямований на різні вікові групи – від дітей до людей старшого віку. Боча – це спортивна рухлива гра за допомогою кидання певної кількості металевих кульок. Майданчик планують облаштувати на території стадіону спортивно-культурного центру. Ми склали певний бюджет. Орієнтовний майданчик буде коштувати десь приблизно 95 тисяч гривень, якщо це буде із лавочками облаштовано по всім тим вимогам, які якби є. У минулому році в рамках бюджету участі з кількістю голосів 994 проєкт «Активне дитинство. Здорова нація» виграв 100 тисяч гривень. За отримані кошти облаштували дитячий спортивний зал у Хмельницькому дошкільному навчальному закладі номер 32, розповідає автор проєкту Валентина Богачук. Завдяки цьому проєкту ми на сьогоднішній день маємо можливість з нашими дітками займатися такими новими, цікавими, різними спортивними приладдями, де діти отримують масу задоволення, де дітям дуже цікаво. Зал обладнали за місяць, придбали сенсорні доріжки, масажні килимки, сухий басейн, різноманітні сенсорні м'ячі та інші приладдя для занять, додає Валентина Богачук. За словами начальника управління економіки Хмельницької міськради Оксани Новодон, цьогорічних проєктів надійшло 102, комісія до голосування обрала 28. Кошти з бюджету розділятимуть за напрямками всіх галузей. У нас декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проєкту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проєкту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширило можливості реалізації проєктів. І так, зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. Голосування триватиме з 8 по 22 листопада, додає Оксана Новодон. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Підвищення показника хімічного споживання кисню виявили працівники Держекоінспекції в Хмельницькій області під час інструментально-лабораторних досліджень проб води у ставку у селищі міського типу Наркевичі. Про це повідомив начальник відділу інструментально-лабораторного контролю Держекоінспекції в Хмельницькій області Олег Ліщук. Нагадаю, 22 жовтня працівники Наркевицького цукрового заводу Віктор Лисоконь та Віктор Бобін побачили на ставку сиві плями з неприємним запахом. Згодом біля берега знайшли мертвого 40-сантиметрового сома. Вони звернулись до екологічної інспекції з заявою про забруднення водойми. За результатами даних досліджень виявлено у водоймі
підвищення такого показника, як хімічне споживання кисню. Це свідчить про те, що органічні речовини потрапили в воду, ймовірно, це якраз цукор, який якимось чином через аварію на підприємстві потрапив у воду. На той час, 27 жовтня, ситуація на водоймі була така, що з технічної водойми цукрового заводу переливу у річку Мшанець нижче по течії не було, тому нами було відібрано проби як у місці, де сталася подія, так і нижче по течії. Нижче по течії ніяких змін природного стану вод на той час не виявлено. 200 тисяч гривень планують виділити на ремонт залізних фігур авторства Миколи Мазура у 2019 році. Роботи проводитимуть в автомістечку, що у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Нагадаю, нині у парку завершується поточний ремонт залізної конструкції «Космодром», з якої розпочали реставрацію залізних фігур, створених Миколою Мазуром. На наступний рік плануємо, закладаємо 200 тисяч гривень на поточний ремонт фігур автопарк, а також парку Чекмана. Сподіваюся, що також до осені 2019 року вони будуть зроблені, ну і вже на подальші роки будемо переходити вже інші парки, я думаю, в парку Шевченка також не залишимо без уваги. Варто відзначити, що ті фігури, які були в парку Чекмана, були найгірші, відповідно, із них і починаємо. Хода пам'яті за загиблими військовослужбовцями відбудеться цієї суботи. Про це повідомив виконуючий обов'язки керівник Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Володимир Шрубковський. За його словами, хода розпочнеться о 12-й годині з Хмельницького майдану Незалежності. Далі колона рушить вулицею Соборною та Прибузькою. Закінчиться хода пам'яті у храмі Христа Царя Всесвіту на проспекті Миру, 55. Хода в нас ще незмінна, вона вже проводиться, вже буде третій рік. 2017 року нас підтримав Львів і Київ. Вирушати ми будемо з 12-ї години після невеличкої молебені від стели по вулиці Соборній вниз. По Прибузькій переходимо на Степана Бандери, піднімаємося до католицького храму, де буде проводитися літургія по загиблим і буде молебень на їхню честь. А також там невеликий буде обід і спілкування з сім'ями загиблими, з учасниками АТО. Взагалі, чому вибрано 3 листопада? Ми всі знаємо, що перший тиждень листопада є незмінним, це є поминальна субота і поминають усіх тих, кого нема з нами. В нашу, вже ж, ну, з нашої сторони ми не можемо собі не дозволити згадати всіх тих, хто є загинувший в нашій Хмельницькій області. Срібний призер Ігор Нескорених у сіднеї у плаванні на дистанції 50 метрів хмельничанин Віктор Шинкарук повернувся додому. Військовий підполковник Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. У 2014 році був поранений на Луганщині. Влітку цього року прийшов відбір в національну збірну команду України, котра брала участь у іграх Нескорених. Віктор Шинкарук у команді був єдиним хмельничанином та офіцером-прикордонником. Спеціалізується чоловік у плаванні на 50 метрів стилем брасом із срібним призером Всесвітніх ігор Нескорених 2018 спілкувалась моя колега Тетяна Ворожцова. Як завжди, на іграх Нескорених панує тепла атмосфера, взаємопідтримки, дружнє спілкування, звичайно присутній і спортивний азарт. І хоча перемагати і отримувати медалі – це, звісно, приємно, але головним тут залишається можливість показати всьому світу, що життя після поранення є. Передаю вітання Хмельницькому і Сіднею. Україна переможе. Це відео знято перед початком змагань за першість у іграх Нескорених, що цього року проходили у австралійському Сіднеї. Тоді ще його учасник Віктор Шинкарук планував затримати золото. Та на дистанції 50 метрів брасом Віктор Шинкарук здобув срібну медаль. На цих змаганнях я, в принципі, розраховував на золоту медаль, тому що основний склад на цій дистанції це складався з австралійців. І вони досить сильні плавці, порівняно з минулими роками навіть. Вони для України були основними конкурентами. Але справившись зі всіма австралійцями, майже на всіх дистанціях був один найсильніший – Том Фостер.
як зараз пам'ятаю. З ним боролися наші плавці на дистанції 50 та 100 метрів вільним стилем, але поступилися йому і на дистанції 50 метрів брасом. Я з ним боровся за золото, але програв тільки 0,2 секунди. Всього 0,2 секунди, дивлячись відео, там навіть здається, я просто програв торкання. Віктор Шинкарук з дитинства займається плаванням, є майстром спорту з офіцерського багатоборства. Викладає у Національній прикордонній академії імені Богдана Хмельницького. До змагань у Сіднеї готувався ретельно, каже його колега Андрій Чудик. Після вже отримання поранення, коли він дізнався про проведення ігр нескорених Invictus, він і в минулому році також приймав в них участь. В минулому році він був в резерві збірної команди України, а вже в цьому році він виборов місце в основному складі. Він тренувався щоденно по 2-3 тренування. Він готувався до цього заходу досить наполегливо. В минулому році йому не вистачило там кількох секунд. В цьому році він їх напрацював, він досяг свого результату. Він на змаганнях виконав свій особистий рекорд. Після осколкового поранення під Міловим у Луганській області Віктор Шинкарук переніс кілька операцій, пройшов реабілітацію і тепер тренується сам та тренує курсантів Академії Державної прикордонної служби України. Як тренер, викладач, я би сказав, з великої літери, сам своїм особистим прикладом показує, як треба робити, навчає, може знайти до кожного індивідуальний підхід. І знаєте, я щасливий, тому що він мені як тренер, і я дуже щасливий, що я зустрів таку людину. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Лабіринт значень представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Це виставка київського художника, почесного академіка Національної академії мистецтв України Олександра Дубовника. У Хмельницькому художник представив 38 картин. На відкритті виставки «Лабіринт значень» побувала і наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. У Хмельницькому обласному музеї презентував свою виставку київський художник Олександр Дубовик. Це його лабіринт значень. Тут представлено понад 38 полотен, об'єднаних одним лейтмотивом. Одна з головних таких знахідок художника, що він знайшов свій знак. Знак, який присутній от на всіх роботах. Це якби прорив вічність. Перший план, другий план, третій план, тому що всі його картини, всі його роботи – це надзвичайно глибокі, складні сюжети. І для їх осягнення треба постійно з'ясовувати, думати, щоб якесь таке проникнення було. Це головна ідея моєї виставки, взагалі творчості. Це моє відкриття. Що таке білий букет? Це єдність, це символ цілісності, це символ українського духу, це символ взагалі духу людського. Оце ідея Дао, ідея цілісності. І я навіть вважаю, що це може бути ідеєю українського духу. Хмельницький художник Михайло Андрійчук з творчістю Олександра Дубовика познайомився на відкритті його виставки. Каже, його картини змушують замислитись. Його представлені роботи мене цікавлять тим, що в них є показана винахідливість автора і композиції дещо несподівані, оригінальні і глядач, в тому числі і я, маю прочитувати ці композиції. Такої ж думки і відвідувачка виставки Анжела Махмутова. Зміст, який завуальований, який прихований, але який разом з тим і зовні. Дуже цікаво розмірковувати біля кожної картини, можна простояти з думками. Свої картини Олександр Дубовик у Хмельницькому експонує вперше, каже директор Хмельницького обласного музею Ольга Долінська. Вперше у наших стінах експонується персональна виставка Олександра Дубовика «Лабіринт значень». Олександр Дубовик – це легендарний митець-шістдесятник. Це один із стовпів вітчизняного авангарду. Один, а можливо і кращий художник України за версією арт-галереї України. Це патріарх українського живопису. І те, що ми маємо честь виставляти його роботи, це
дуже вагомо для нашого закладу. Виставка картин «Лабіринт значень» триватиме у Хмельницькому обласному художньому музеї до 30 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось.